Я канючила вдома, всім і всюди торочила, що хочу вчитися. І ось Маня Мартиненко сказала мені, що в Ставищах відкривається педагогічна школа, і що вона хоче туди вступати. І ось я вже бачу себе на возі. Їдемо до Ставищ. На возі нас троє. Аня, вона голова експедиції, везе нас. Маня Мартиненко, моя шкільна співкласниця, дочка вдови ветеринарного фельдшера. І я. Ми вже за Скибином, вже й Ставища будуть. А де не взялися на обрії три озброєні верхівці? Ми почали труситися, а вони справді до нас летять. Прискочили, обскочили, спинили. Куди їдете? До Ставищ. Чого? Вчитися. Віз був застелений чорною кавказькою буркою, тією, що батько з Києва привіз, новенькою, хорошою. Вони за ту бурку один надягнув на себе і погналися. Як з'явилися, так і зникли, мов не було їх, мов нам усе те уявилося. А ми зраділи, що їм уже більше нічого від нас не треба. Ну і як же тут думати про школу, коли ще не закінчилася воєнна завірюха і можуть перестріти на дорозі верхівці невідомого загону? Отже, Ставище. Все було тут цікаве і повне змісту. Як прийшов іспит вступу, не пам'ятаю. Мабуть, легко приймали, бо це була нововідкрита школа, а організатором і душею її був Віталій Миколаєвич Саміленко. Ми, що поприходили з околишніх сіл і містечок, були першими учнями. Сама школа була у великому будинку, що колись належав лікареві Горохові. Дім цей стояв у глибині саду з розлогими кущами бульденежу і з білим, як комір'я, снігом, цвітом без запаху. Другими великими кущами ріс жасмин, що пахнув тонко й дурманно заразом. Сад зазирав у вікна, а за домом із верандою аж у глибину кудись ішов великий плеканий парк. Ще в таких розкошах, садах, парках я не жила. Через дорогу розкинулися парки маєтки графа Браніцького, що прилягали до ставу і тяглися аж до центру містечка Ставищ, аж до Білого костелу. У цьому парку лежали руїни палацу Браніцького, що його спалила революція, залишивши з палацевої пишноти тільки білі мармурові приступці. Та спогад двірні, як то одну блюзку графині прасувала прачка 4 години, а вдягалася блюзка тільки раз. Ближче до школи були незруйновані двоповерхові будинки, оточені поважними височенними соснами. Там колись жила двірня Браніцьких, а тепер будинки стоять порожні, служба порозбігалася. Та маєток графський цим не кінчався. По той бік Соші, що бігла від костелу в напрямку на Янишівку, була простора шкілка. Колись графська, а тепер не знаю, чия, дбайливо оброблена, доглянена. Яке гарне слово «шкілка». Справді, школа для малих деревцят. Ото через цю шкілку я й ходила щодня, бо мама примістила мене у своєї сестри Наталки, що зараз за шкілкою жила. Ця частина Ставиш села звалася Пщинка. Та недовго я жила у тітки Наталки. За помахом магічної палички Віталія Михайловича покинуті будинки графа Браніцького стали гуртожитками для хлопців і дівчат, для тих, що були споза Ставищ. Там і я жила.